У Броварах на першому молитовному сніданку представники влади, релігійних організацій, громадські діячі, спортсмени та учасники АТО молилися за народ, мир, духовну Україну, військових та їх родини, перемогу, а також за дітей та сиріт. Більш розповість наша кореспондентка Ася Хазова. Тамара Швець – дружина Героя Небесної Сотні Віктора Швеця. Каже, важливо, щоб священнослужителі різних конфесій йшли в народ і єднали його теплом і любов'ю. Тут зібрались люди, які один до одного налаштовані добре. Ми ділимось добром, вони множаться і переміщуються у Всесвіт. Всесвіті воно ще множиться і повертається помножене нам, і це і є. Для мене дуже важливим моментом було, коли на Майдані на сцені залишились 3 священики, всі втекли. Я не знаю, чи ви бачили той кадр чи ні. 3 священики різних конфесій. Вони об'єднували всіх, хто був на Майдані. Військовий капелан Дмитро Каран вважає, що такі заходи, як молитовний сніданок, дають можливість не лише поспілкуватися у невимушеній атмосфері, а й почути один одного. Оскільки цей захід називається молитовним сніданком, відповідно запрошуються священники, зараз це військові священники і капелани, які закликають людей перед тим, як почати обговорення важливих справ, поточних справ, помолитися до Господа, щоб Господь присвятив наш розум і дав нам правильне розуміння один одного. Капелан Анатолій Кушнірчук каже, що молитовний сніданок – це далекоглядний захід у майбутнє. Ми всі разом і помолимося за те, щоб у нашої влади були добрі, розумні рішення, щоб, зважаючи на ці їх рішення, і народ радів. За словами голови Київської облдержадміністрації Василя Володіна, нещодавно відновили роботу Рада церков і релігійних організацій. Каже, що завдяки цьому вдалося знайти компроміси. Це відновлення стало однією із причин організації молитовного сніданку Київської області. Молитовні сніданки – це не є щось винаходом. В нашій області, дійсно, на рівні громад, навіть у цьому році вже проведено кілька таких молитовних сніданків. У нас щорічно проводяться національні молитовні сніданки. Але в Київській області, дійсно, цей молитовний сніданок, він присвячений 50-річчю Дню Незалежності, є першим. Але я сподіваюся, це тільки початок. І в наступному році, і в подальших роках, такі молитовні сніданки далі будуть продовжувати. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».